постанови номер... В Україні відбувся державний переворот руками партії регіонів і комуністів. Шановні громадяни, зараз в Україні відбувається державний переворот. Те, що відбувається в парламенті, ставлю на голосування антиконституційні дії. Проект постанови. Володимир Васильович, це не конституційні дії, які ви освячуєте як голова Верховної Ради. Ви не маєте права цього робити. Володимире Васильовичу, ви не маєте. Ідіть, вам не треба у ці. Ви не маєте права цього робити, Володимир Васильович. Не дергайся. Спокійно, будь ласка. Не дергайся. Спокійно, виходь. Спокійно. Я зараз прийду в зал. Я ж не передумав. Це державний заклад. Вони те, що ви робите.